Днями президент України підписав закон, який стосується спеціальних знаків та зелених номерів для автомобілів з електродвигунами. І водіїв традиційних авто чекають нові штрафи. Що слугувало передумовами для нововведень та яка наразі ситуація з ринком екотранспорту? Дивіться далі в сюжеті. Михайло все життя їздив на авто із бензиновим двигуном, але 4 роки тому пересів на електромобіль. За цей час чоловік проїхав 150 тисяч кілометрів та відчув переваги у вигляді збережених коштів та екологічності транспорту. Електромобіль, він змінює твій спосіб життя, він змінює то, як ти відносишся до навколишнього середовища. Кожні 10 тисяч кілометрів, які ви проїдете на електриці, це ви не витратили $1000 зі власного бюджету. На столичних заправках можна зарядити автомобіль за 30 хвилин на 80% або ж за 2 години на 100. Цього вистачає на 100 кілометрів. В Україні таких станцій близько 2000. Проте Михайло каже, досить часто водії автівок з бензиновим двигуном обмежують до них доступ. Ми вірили в те, що люди будуть ставитися з розумінням, так, таких є. Але їх чомусь менше. Той, хто з розумінням проїхав і запаркував свою машину поруч, а не біля зарядної станції, через 5 хвилин знаходиться якийсь ракуль, який заїжджає і ставить. Ця проблема посприяла появі біля електростанцій нових дорожніх знаків для електромобілів, окрім електромобілів та зарядна станція. Також для екологічного транспорту планують ввести спеціальні зелені номери, за допомогою яких можна буде ідентифікувати авто. Той самий номерний знак державного зразка, але літери на ньому будуть зеленим шрифтом. От. І це дозволить ідентифікувати поліцейським інспекторам з паркуванням, що це саме електромобіль. В рамках нового закону, який днями підписав президент, влада захищатиме права водіїв електрокарів на доступ до зарядок та парковок і розвиватиме зарядну інфраструктуру. Крім того, на злісних водіїв, які будуть обмежувати доступ до зарядних станцій, загрожуватиме штраф від 340 до 510 гривень. Нововведення набудуть чинності з наступного року. Тим часом, незважаючи на високі цінові бар'єри електрокарів від 8 до 50 тисяч доларів, попит на них зростає. Це 500-600 електромобілів щомісяця виходять на дороги України. Крім того, Україна третій рік поспіль входить у топ-10 країн за темпами розвитку електрокарів. Але найближчим часом ці показники можуть впасти через попит на євробляхи. Було дуже багато реєстрацій перших на українських номерах на початку року. І тому доля електромобілів в цьому році впаде. Анна Калінічанко, Михайло Дзірба. Новини «Правда» тут.